Батько античної трагедії. В історії античної культури Есхілові належать лаври батька трагедій. Старший у трійці найвидатніших давногрецьких трагіків, він здійснив важливі перетворення в будові театральної вистави, які визначили напрям подальшого розвитку драми. Есхіл автор близько 90 трагедій. Ви вже знаєте, що драматурги Еллади – Особисто відповідали за сценічне втілення своїх творів, тож, з огляду на чималі витрати часу і сил, ця цифра видається надзвичайно вагомою. Достеменних свідчень про життя Есхіла до нашого часу збереглося небагато. Відомо, що народився він близько 525 року до нашої ери у шляхетній сім'ї в місті Елевсіні за митець став свідком повалення тиранії і демократичного реформування суспільства, а в зрілі роки взяв участь у найзначніших битвах греко-перських війн. Загальне визнання Есхіл здобув не відразу. У 500 році до нашої ери він уперше заявив про себе як трагік і лише за 16 років переміг у театральному змаганні. Приблизно такий самий час пішов на те, щоб вибороти титул першого драматурга Афін. Протягом цього періоду Есхіл постійно зміцнював здобуту славу новими перемогами. За різними відомостями їх було від 13 до 28. Варто зазначити, що сам митець не надто пишався літературним успіхом. За переказами він називав свої твори крихтами від Бенкету мера, тим часом як свої ратні подвиги оцінював значно вище за творчі досягнення. Близько 472 року до нашої ери драматург перебрався на Сицилію. Деякі вчені пов'язують цей період з його поразкою у творчому поєдинку з молодим трагіком Софоклом. Там на Сицилії Есхіл і завершив свій життєвий шлях. До Есхіла трагедія була по суті хоровим твором, де діяв один актор, який виступав лише співрозмовником хору. Метець вивів на сцену другого актора. Ця незначна на позірну. Новація мала вельми вагомі наслідки. У драматургів з'явилася можливість скоротити партії хору, розширити діалоги і насамперед увести в сюжет більшу кількість дієвих осіб, а отже, збагатити сюжет подіями. Саме Схіл. За припущенням фахівців, завів моду на розкішні костюми, маски і різноманітні технічні пристрої для театральної вистави. Сценічну дію він урізноманітнював танцями, для яких сам придумував фігури. Як і більшість античних митців, Есхіл черпав матеріал для своїх творів переважно з міфів. Він вірив у богів, однак вважав, що їхні взаємини з людьми мають визначатися земним розумінням. Справедливості. Саме на цьому, згідно з уявленнями драматурга, ґрунтується людське життя і світова гармонія. Заклик, нехай же правий буде правий, яким завершується одна з трагедій Есхіла, можна вважати своєрідним епіграфом до всієї його творчості. Аристократ за походженням Есхіл виступав на боці освіченої еліти, що боролася з дикістю і варварством, успадкованим суспільством від минулих століть. Демократ за переконаннями, він обстоював ідею вільного розвитку людської спільноти, спрямованого на досягнення загального благоденства. Ці погляди відобразилися і у творчості митця. Його персонажі це потужні героїчні характери, які в умовах. Умовах трагічних випробувань утверджують моральну велич і духовну силу особистості. Свої трагедії Есхіл компонував у трилогії. На жаль, до нашого часу збереглося лише сім його творів і понад 400 фрагментів. Проте навіть ця часточка величного доробку давньогрецького драматурга посутньо вплинула на розвиток світового театру. До найпопулярніших творів Есхіла належить трагедія Прометей Закутий. Цілком імовірно, що вона теж входила до складу трилогії, збереглися уривки з визволення Прометея і Прометея вогненоносця». але довести, що ці тексти справді є частинами трилогії, нині неможливо. Сюжет Прометея Закутого відтворює ту частину відомого міфу, у якій йдеться про покарання героя. Ця ланка давнього переказу набуває висхіла потужного гуманістичного звучання. Завдяки пророчому дару Прометей знає про неминучість кари, але свідомо приносить себе в жертву. Його мета вивести, зневажений ЗЕВСом людський рід зі стану животіння в мороці, холоді і темряві. Зважившись викрасти божественний вогонь, титан мужно долає всі випробування. Його внутрішню силу не здатні похитнути, ні лютий гнів очільника олімпійців, ні співчуття океанід, ні заклики океану до примирення з усесильним громоверцем. Ні сумний приклад ще однієї жертви жорстокості богів, красуні Іо, ні, зрештою загроза тяжчих мух. Прометей гідно витримує фізичне страждання, анімиті не шкодуючи про свій учинок. його моральна перемога це подвиг, що утверджує незламну сили героїчної волі, загартованої ненавистю до тиранічної влади і безмежною любов'ю до людей. Образ Прометея став символом бунтаря, який повстає проти сильних світу цього, героя, що жертвує собою, в ім'я безкорисливого служіння людству, носія вогню цивілізації, культури і прогресу, саме таким він увійшов у мистецтво. Чимало письменників і художників наступних епох відкривали в ньому нові грані, нові смисли і цінності. Завдяки цьому Прометей став вічним образом постійним супутником європейської культури на всьому шляху її розвитку. Живе Прометей і в українській літературі. Караюсь, мучуся, але не каюсь, сказав про себе Тарас Шевченка, перебуваючи на засланні. Образ титана, створений кобзарем у поемі Кавказ, це символ народу, який бореться за свою незалежність і має перемогти. Упевнено звучать Шевченкові слова, співзвучні з трагедією Есхіла. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі, спокон віку Прометея там орел карає, щодень Божий дов беребра і серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля. Міфічний образ тираноборця цікавив Івана Франка. Він переклав українською вірш Гете Прометей, а також уривок з поеми Шелі, Звільнений Прометей. У багатьох поезіях Франка лунає думка про те, що справжній поет є носієм прометеїзму. Слова полова, але вогонь. В одежі слова, безсмертна чудотворна фея, правдива іскра Прометея. Дочкою Прометея називають Лесю Українку, сильні особистості здатні перетворювати світ, постають у її творах нащадками Прометея. Саме так поетеса звернулася до своїх однодумців у вірші Хай буде тьма, закликаючи їх не бути байдужими до народної долі. Леся Українка не присвятила Прометеєві окремого твору. Але мотиви, пов'язані з міфом про нескореного титана, простежуються в її поемах і драматичному доробку.